Словаччина передала Збройним силам України перші чотири радянські винищувачі міг 29 Про це йдеться у заяві на сайті Міноборони Словаччини. Перекидання винищувачів здійснювали українські пілоти за допомогою військово-повітряних сил Словаччини й українського персоналу. За словами міністра оборони Словаччини Ярослава Надя, решту літаків буде передано Україні найближчими тижнями, але з оперативних причин у відомстві не надають жодних подробиць. Їхня передача буде підтверджена одразу після безпечної передачі Україні. Інській стороні як і в цьому випадку, загалом словаччина передає Україні 13 винищувачів радянського виробництва. Міг 29.